Раніцею понеділок у центрі Могильова з'явилися автомобільні пробки. Причина – перекриття вулиці Ленінської на участку від вулиці Тимирязівської до проспекту Міра. У неділю ввечері тут провалився асфальт. По словам працівників, ремонтом вони займалися усю ніч. Як повідомили у диспетчерській службі ГАР водоканала, деформувалося дорожнє полотно, і вони вимушені були проводити землеробчі роботи, щоб переконатися, що пориву водопроводних труб немає.